Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Ще 4 українським морякам, яких захопили у Керченській протоці, висунули остаточні звинувачення. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, загалом звинувачення в остаточній редакції висунули вже 13 українським військовим. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські силовики захопили торік, 25 листопада, поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. На Харківщині під час навчальних польотів упав тренувальний військовий літак. Інцидент стався в селі Западне Дворічанського району. За штурвалом Л-39 був курсант Харківського національного університету повітряних сил. За попередніми даними, у небі в машини відмовив двигун. Пілот встиг катапультуватися, його ушпиталили в шоковому стані. Літак після падіння загорівся. Причина аварії з'ясовує спеціальна комісія. Дитячий табір у Коблево, де отруїлись діти, вже перевіряє Державна продспоживслужба. Фахівці оглянули кухню та взяли низку зразків для проведення експертиз. На це знадобиться кілька днів. Нагадаю, 16 дітей ушпиталили з табору «Салют». Загалом на нездужання поскаржилися близько 40. Починаючи із суботи, один за одним їм ставало зле, але до медиків вихователі звернулись лише після скарг батьків. Поліна та ще 15 дітей зараз у районній лікарні. Усі вони тиждень відпочивали в таборі «Салют» у Коблево. Всі різного віку, з різних загонів, проте симптоми у всіх однакові. Кирилко – один з наймолодших постраждалих в настільки важкому стані, що його довелося помістити в ізолятор. Я лежав, попросив номер вважатого, номер вважатої вважати сказала «не дам». Потом моя мама на следующий день позвонила директору, только тогда начали реагировать. Перші хворі з'явилися 3 дні тому, а от викликали лікаря до табору лише в понеділок по обіді. До інфекційної лікарні терміново доправили найважчих дітей. Заподозрили кишечну інфекцію, або у нас, як кажуть, острий гастроентероколит, гастроентерит. Вот. І 2 пищевые токсикоінфекції. Була у 2 чоловік температура повищена. На утро дітки. Состояние динамики намного лучше. Постраждалі кажуть, харчувалися лише в їдальні та їли смаколики з таборівського магазину. Ось такі кадри сніданку нещодавно виклали діти в інтернет. Це супчик нас кормили, коли нам уже стало погано. Це там картопелька трішки чорненька. Наше ще було. І гречка. Діти розповідають, що в таборі не дуже добрі умови. Вікна розбиті, санвузли брудні. Як годують вихованців сьогодні, у їдальні показати відмовилися. Відомо, що одного з кухарів усунули від роботи. У таборі відпочиває понад 300 дітей соціально незахищених категорій. Керівництво закладу своєї вини в тому, що трапилось, не бачить. Кажуть, проблема надумана батьками. Сталося все з 30 на 1, з 30 червня на 1 липня. На сьогоднішній день, як ви бачите, табір працює в звичайних умовах, згідно плану роботи. Діти на морі, діти займаються гуртковою роботою, є вожацька година, діти себе почувають задовільно. Табір уже перевіряє Держпродспоживслужба. Один із таких моментів, які з'ясувалися при проведенні підобстеження, це саме те, що дітям видавали йогурти промислового виробництва, які надавалися після обіду. Вони не вживали їх на території їдальні, а вони розносились в приміщення і могли, ну, потенційно могли зберігатися без дотримання температурного режиму. Причини масового отруєння експерти назвуть за кілька днів. Табір поки що не закрили. Він працює у звичному режимі. Проте частина батьків уже забрала дітей додому. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер, Миколаївська область. Триває візит Володимира Зеленського до Канади. В президента там сьогодні низка зустрічей, зокрема зі спецпредставником США Куртом Волкером. Напередодні глава держави мав бесіду із канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Про що говорили, розповідає Дмитро Анопченко. Новому президенту України Трюдо приділив майже 2 години для розмови віч-навіч. Про що саме говорили? Політики розповіли, що не закінчили перемовини. Кажуть, багато часу приділили ситуації на Сході. Впевнений, що ми досягнемо реального прогресу тільки політико-дипломатичним шляхом. І врешті-решт змусимо Росію припинити ескалацію, встановити стале припинення вогню, забезпечити розведення сил та звільнення всіх наших українських полонених.
Аби посилити Україну і попередити подальшу ескалацію конфлікту, обговорювали військову підтримку. Україна вже зараз у списку тих країн, яким ми можемо постачати зброю. Вже зараз є інвестиції канадських компаній у фабрику в Україні, де вироблятимуть озброєння. І ми будемо продовжувати політику, яка гарантуватиме, що країна отримуватиме підтримку, яка їй потрібна. І це я не тільки про навчання кажу. Безвізовий режим з Україною, ідею якого підтримує багато парламентаріїв і у самій Канаді, теж не обійшли. Це поки мрія, але поговоривши з Трюдо, Зеленський каже, мрія реальна. І перший крок до цього – угода, яку підпишуть найближчим часом, про мобільність молоді. Мені б дуже хотілося, щоб українська молодь могла отримувати тут знання і досвід. Зараз це не так просто зробити. Отримати канадську візу, ви знаєте, так само складно, як дістати квитки на матч НХЛ. Насправді, я розумію побоювання канадської сторони у питання спрощення отримання візи, але, думаю, ми знайдемо правильне рішення і зможемо гарантувати повернення нашої молоді додому. Меседжі, озвучені Трюдо, дозволяють зрозуміти, Канада залишається найбільшим союзником України. Її демонструється публічно, причому із розмахом, який може бути тільки тут, коли на сьогоднішній вечір символ міста, знамениту телевежу у Торонто, розфарбували синім і жовтим. Із Канади Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін. Новини, телеканал Інтер. Знизити тарифи на газ майже вдвічі можливо. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час свого візиту на Харківщину. Політик вирушив містами регіону, щоб особисто поспілкуватися з людьми на найболючіші теми. Одна з них – кабальні тарифи. Юрій Бойко зазначив, що вже готові проекти контрактів, які дозволять знизити закупівельну ціну газу. По тарифам. Ми не просто говоримо, що ми знизимо тарифи. Мы поехали в Москву, Санкт-Петербург, провели переговоры, подготовили проекты контрактов, по которым на четверть снижается цена закупочного газа с России, а соответственно у нас цена внутри страны для всех категорий, для людей, для коммуналки, для промышленных предприятий будет максимум 3800 гривен, а не 7-8 тысяч, как сейчас. И это мы сделаем. Потому что мы знаем, как это делать. Я был министром энергетики, я этим занимался и знаю, что мы на правильном пути. Дніпропетровщиною пронісся ураган. Негода вирувала в області кілька годин. У Кривому Розі випав град. Потужні пориви вітру викорчували дерева з корінням. Рятувальники нарахували 80 повалених стовбурів. У місті було частково знеструмовано цілі райони. Аварійники тимчасово відключили газ. Усі служби переведено у посилений режим роботи. Зачепило Дніпро. В середмісті величезне дерево впало на зупинку. Попередньо постраждали троє людей. Повалені дерева паралізували рух на кількох вулицях. Нищівний шторм пронісся сілеським воєводством Польщі. Сильний вітер з дощем та градом накрив місто Вроцлав та сусідні селища. Буревій поламав дерева та порвав лінії електропередач. Через негоду деякі рейси аеропорту Катовіце перенаправили до інших литовищ. Жителі Непалу задля доброго врожаю скупалися у багнюці. Так в країні традиційно святкують початок сезону засівання рису. Як відомо, ця культура росте на полях, залитих водою. Тож, аби задобрити головну харчову культуру, селяни й самі занурилися в болото та скупали в ньому худобу. Стежками Карлсона в історичному районі Стокгольма на острові Ридархольман проводять екскурсії дахами. Організатори кажуть, найкраще побачити всі краєвиди міста можна саме з височини. Кожному туристові видають шолом і спеціальне спорядження. Ну, а тим, хто боїться висоти, радять від такого задоволення відмовитися. І на цьому у мене все. Зустрінемося о 9:00. Підсумуємо інформаційний ранок середи.